Ринок землі – дискусійний та суперечливий. Протягом останнього тижня ми піднімали цю тему в наших телеефірах. Зрозуміти усі особливості нелегко. Обговорити нагальні питання взялися радник президента і заступник міністра розвитку економіки. 21 листопада вони провели форум на Дніпропетровщині, відповідали на питання та збирали ідеї. Такі форуми посадовці проводять по всій Україні. Ще вранці були в Запоріжжі, на черзі Полтавщина і Харківщина. Усі пропозиції фермерів, громад і активістів передадуть на розгляд Комітету Верховної Ради. Деякі, ймовірно, винесуть на друге читання. Журналістам заступник міністра пояснив єдину модель майбутнього оподаткування. Ця тема – одна із тих, що найбільше турбують фермерів. Я затягнув цей бізнес, всю свою родину, а сьогодні задаю сам собі питання, чи правильно я це зробив. Нема гарантії, що для нас, після того, як ми станемо власниками землі, так далі не запровадять іще податки, типу податок на прибуток. Ти в такій ситуації думаєш, то візьміть ту землю, гребіть її самі. Для тих, хто станом на сьогодні платить все легально, податки не збільшаться. Має бути вирівняне оподаткування з земель державної чи комунальної власності, які в оренді. Ми знаємо, що у нас є прецеденти, коли договори оренди на 50 років, на 49 років під 1%. То пропонується коридор від 8 до 12% за рішенням громади від нормативно-грошової оцінки. Є теж елементи, що приватні паї оформлюється оренда під 3%, а фактично готівкою платять 10-12%. Податки не сплачуються. Теж тут має бути зафіксований ринковий механізм. Ми пропонуємо коридор не менше 8%. Міністерство юстиції також долучилося до роз'яснення положень земельної реформи, готує безкоштовних юридичних радників. Вони консультуватимуть населення за номером, який ви бачите на екранах. Відкриється лінія у грудні, а поки із земельними питаннями можна звертатися на урядову лінію. Уже запущена і функціонує безкоштовна урядова гаряча лінія 1545, де є окремий блок питань по земельній реформі, можна звертатися. Ну, відповідно, є веб-сайт, є вся інформаційна підтримка.